вітання усім глядачам 12 каналу. Як бачите, ми працюємо наживо і ви дивитеся позицію. Завжди ця позиція виходила, знаєте, таким трішки з політичним присмаком, оскільки говорили про різні перипетії, про засідання сесії, про бюджети і не тільки. Але сьогодні, ви знаєте, представники усіх політичних партій об'єднані тільки одним. Вони усі наближають перемогу. Я так можу сказати з впевненістю про усі міські ради, починаючи від Луцька, рухаючись далі до усіх міст Нововолинська, Володимира. Але сьогодні будемо говорити про Ковель. Тож усіх по той бік екрану закликаю до нашого прямого ефіру. Ми будемо мовити продовж однієї години. І у цій студії, як я вже сказала вам, представники різних політичних фракцій. Я назву, звідки вони, хто вони і чим вони займаються сьогодні. І дуже попрошу вас дійсно не перемикати, аби дізнатися, чим сьогодні люди займаються і як вони кожен на своєму фронті наближають ось ту омріяну перемогу. Усіх з благовіщенням. Ну а тепер дивимося, хто сьогодні завітав до нашої студії в ефір 12 каналу. Андрій Мигуля, він депутат Ковельської міської ради, представник аграрної партії, начальник управління культури, молоді, спорту і туризму Ковельської міської ради. Мої вітання вам. Слава Україні! Героям слава, пане Андрію! Поруч біля пана Андрія Тетяна Середюк, депутатка Ковельської міської ради, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», директорка палацу учнівської молоді імені Івана Франка у місті Ковелі. Пані Тетяно, вітання вам! Слава Богу і слава нашій Україні! Героям слава. І поруч біля пані Тетяни Світлана Варчук, вона депутатка Ковельської міської ради, представник Європейської солідарності, директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Ковельської міської ради Волинської області. Мої вітання вам. І я вас вітаю, і вітаю всіх глядачів. Ви знаєте, насправді, ось ми будемо розпочинати про те, наскільки атмосфера в Ковелі є сьогодні напружена, або така, яка відповідає дійсності нашому 43-му дню війни. Пане Андрію, от ви щойно звідти, знаєш, що ви плюс-мінус по обіді сідали їхати до нас сюди, до Луцька, до обласного центру. Що там нині в Ковелі? Як там все насправді? От від міста залізничників, я думаю, усі нас чують. Ну, слава Богу, в Ковелі сьогодні спокійно. Як, мабуть, по всій Волині декілька було сигналів тривожних сирен. Ось переміщається багато людей, багато приїздило до нас людей з різних куточків нашої України. Ось вони теж разом з нами переміщаються по місту. Працюємо в такому живому ритмі. Ходимо на роботи усі. Ось. Депутати в строю, я так розумію. А депутати однозначно всі в строю, так. Ви знаєте, пане Андрію, я знаю, що ви фактично від початку, з 24-го, від початку війни, якщо проаналізувати сайт Ковельської міської ради, усі включилися в роботу. Тобто, я так розумію, дня простою не було, дня вихідного теж, правильно? Не було ще жодного вихідного, і перші дні були важкі, тому що, і, мабуть, зрозуміло, для всіх був такий настрій складний, ось військовий стан, на душі було важко, але потрібно було працювати, потрібно було згуртуватися і, ну, і не боятися того, що завтра буде щось інакше. Тому ми з першого дня зорганізувалися, зорганізували на базі наших комунальних закладів такі невеличкі центри гуманітарні, на базі наших сільських установ, культури, освіти. Ось і розпочали таку спочатку роботу гуманітарну. А сьогодні трошки життя інакше, я думаю, пізніше про це ми будемо ще говорити. Ви знаєте, насправді, ось пан Андрій, ви розповіли про те, що дійсно місто об'єднало в собі не тільки ковельчан, але й внутрішньо переміщених осіб. І ось якщо зайти знову ж таки на сторінку сайту Ковельської міської ради, якщо це будуть робити ті, хто їдуть із міст, де нині дуже гаряче, і ви чули сьогодні, так? Зокрема, і мер Дніпра закликав усіх покинути це місто і рухатися в безпечні території, оскільки не знаємо, що буде далі. Перший номер телефону, куди телефонувати? Коли ви приїхали на залізничний вокзал, от раптом ви їдете до Ковеля, це ми знаємо, величезний залізничний вузол. Це номер пані Світлани. Вона в нашій студії. Пані Світлано, от я знаю, що до вас телефонують і вдень, і вночі. Як ви з цим почали жити, коли дійсно ви перша, до кого можуть звернутися в критичній ситуації, коли треба прийняти людину, яка їде, і ви її не знаєте, але надати допомогу у Ковелі? Ну, я почну з того, що мій телефон не просто так з'явився на сайті міської ради. Ми, от всі троє тут депутатів, ми всі представники гуманітарної сфери. І наш безпосередній куратор – це профільний начальник Наталя Малиницька. І знаючи нас всіх по роботі, ми керівники вже з дуже великим досвідом всі, вона
просто зрозуміла, де ми можемо бути корисними. І кожному з нас от, була запропонована саме така діяльність. І у Світяни була запропонована діяльність саме зустрічі біженців. І, а що стосується телефону? Ви просто так його дали. Я просто його дала. І він телефонував, він мені дзвонив постійно. І ви знаєте, я жодного разу не відчула якусь незручність чи якусь таку чи роздратованість. Є люди, яким насправді була потрібна наша допомога. Вони їхали, вони не знали, куди вони їдуть. І ви знаєте, навіть коли приїжджав потяг, і люди виходили, вони навіть не знали, що вони в Ковалі. І тому потрібно було їм пояснити, заспокоїти, дати розраду, дати якусь перспективу, послухати, елементарні умови створити. І тому от наша освіта, я вважаю, з тим завданням дуже гарно, я і мої колеги справилися. Я так розумію собі, що волонтери, які зустрічають цих людей, дають ваші контакти, коли потрібно поселитися. Правильно я розумію? Правильно. У нас є короткотривале перебування, це заклади освіти на 1-2 доби. Ну, щоб ви розуміли, це школи, де влаштовані місця для перебування, для ночівлі. Це кухні наші, які працювали, це продукти, які... Це харчоблоки шкіл. Все, абсолютно все. Мінімальні умови всі. І повинна вам сказати, що дуже-дуже з нами разом тісно працювали наші релігійні громади, конфесії. Це церква Ковчег на Левицького на вулиці і на вулиці Стуса. Вони дуже нам допомагали. Ми практично разом з ними всі питання вирішували і людей розселяли. Частина людей їхали зразу на Польщу, а частина залишалася, щоб трошки перепочити, дати перепочинок дітям і тоді далі. Скільки плюс-мінус у Ковалі зараз внутрішньопереміщених осіб? Плюс-мінус. Я думаю, що порядка 6 тисяч в Ковальському районі. Які залишилися? Які поки залишилися поки що, тому що ми працювали з громадами іншими, не тільки Ковальська громада, і був створений банк даних про місця проживання, де можна було залишитися людям. В тому числі і хати, де давно ніхто не жив. Були люди, які погоджувалися там жити, наводити лад. Бідні, я знаю такі історії. Так, їм дуже допомагали. І мені видається, що ті люди, ну, десь у нас тут на Волині вкоріняться. А ви знаєте, я одразу запитаю, я з того починала, що так, загрози є, і будуть люди їхати. І ми розуміємо про важливість сьогодні української залізниці, правильно? Це герої, ДСНСники, ЗСУ безумовно, але і вони працівники залізниці. До вас ще можна їхати? Так по-простому запитаю. А до нас ще й їдуть? Ну, от сьогодні, орієнтовно з 5 ранку, я прийняла сьогодні 4 дзвінка і дала координати, куди можна звернутися для того, щоб поселитися. Це люди, які не планують їхати далі за кордон, які планують залишитися, ну, десь на території Ковеля чи Ковельського району. Я от просто одразу, їдуть без нічого, без одягу, взуття, їжі, без сумок, без документів. Що б ви таким говорите? Їхали по-різному. Ті люди, які їхали в перші дні війни, вони явно їхали підготовлені. Вони їхали з валізами, з речами, вони були зібрані. Але було декілька евакуаційних потягів, де люди, ну, щоб були просто в тому, в чому вони вийшли з дому. І вони взяли дітей, документи і щось ще таке, що навіть не має ніякого значення. І ви знаєте, нас дуже вражало, що вони везуть з собою своїх тварин. Вони везли котів, собак, шиншил, хом'яків. Вони рятувалися і рятували своїх членів сім'ї. І ми з розумінням до того ставилися. Тому що зразу питалися, ви нас поселите? Поселимо. А з собакою? І з собакою. А з котом? І з котом. Їдьте всі до нас, ми всіх приймемо. Тому що, знаєте, це певним чином характеризує наших людей. Вони насправді... дуже добрі, дуже щирі. І те, як вони ставляться до дітей, до старших людей і до тварин, характеризує нас так, на противагу тим, хто на нас напав.
Ми будемо далі говорити і про заклади освітньої сфери, куди можна звернутися, і про територію самої Ковальської громади, адже вона велика, не тільки йдеться про місто Коваль, але ви знаєте, Коваль відомий не тільки тим, що тут добрі люди, але і відомий тим, що сітки, які сплетені у Ковалі, вони безцінні. Знаєте, це я правда кажу. І дай Бог, щоб вони от дійсно цією енергетикою зберегли усіх наших хлопців. Хто на передовій? Я до вас, пані Тетяно. Бачите, ви усміхаєтеся, бо я знаю, що це ваша відповідальність. Ви знаєте, я знаю, що ваші хлопці теж захищають Україну. Знаєте, мабуть, не тільки наша відповідальність, тому що не тільки наш заклад вирішив взяти на себе таку ділянку роботи. І школи плели сітки, і в закладах культури плели сітки. Але саме коли от вранці ти прокинувся і ось таке почув, знаєте, мабуть, як і кожна людина, я не вірила. Ми чули про те, що може бути так, але я цьому не вірила. Я не могла дійти такої думки, що людина може так зробити, чи там купка людей можуть таке зробити. І дуже хотілося на роботу, швидше, чим швидше прийти на роботу. Дуже щось почати треба робити, не можна було розхлябатися. Молоді одразу, так? Це наш заклад, який має зовсім інше спрямування. Знаєте, я ще хочу сказати, бо якось мені так важливо, я в той момент, найперше, що я подумала не про себе, не про свою родину, а подумала про наших дітей, про наших вихованців. Бо, мабуть, зовсім, напередодні 23 числа у нас була нарада, де нам також все-таки розповідали з нами про працювали ці питання безпеки. І коли я прийшла після цієї наради, це вже такий, післяобідня пора була, я прийшла по всім нашим гурткам, які були заняття, і особисто розмовляла з дітками, розказувала, що не треба боятися, що, можливо, десь там буде сигнал тривоги, але це не значить, що ви маєте це боятися. Вам дадуть такі пам'ятки, ви будете з собою носити. І знаєте, дуже запам'яталась мені одна дівчинка, бо це якраз от в танцювальному колективі в нас є такий рідан. І вони всі готувалися до відкритого заняття, бо якраз саме в нас розпочалася декада відкритих занять, де діти, керівники запрошували інших батьків, хоча не можна трошечки було, бо був карантин, але ми так старалися в міру можливостей запрошувати, щоб люди могли обмінятися досвідом. І стоїть дівчинка посередині, і в неї сльози в очах, і так, знаєте, ручки в кулаках. І вона дивиться, я почала її втішати. І саме зранку я, знаєте, оце згадала, думаю, як вони, що вони. А в них питання були, коли вони до свого керівника телефонували, а як же наше заняття відкрите? У нас має бути сьогодні відкрите заняття, ми готувалися, ми готували костюми одягнути, розумієте? Звичайно, це вже відповідальність батьків, бо кожен, хто куди міг, туди і їхав. А ми колективом зорганізувалися і зрозуміли, що треба робити нам плести сітки. Всі вийшли на роботу 24-го? Вийшли. Всі, в кого були заняття, тобто години, так, в кого був вихідний день, всі вийшли на роботу. І в нас не було основи сітки, але нам допомогли наші колеги-туристи. Найперша сітка, ми почали плести, матерію самі несли. Тоді, звичайно, вже ми до Світлани Степанівни телефонували, так, що, будь ласка, допоможіть. Про основу. Нам допомагав наш отець Василь з Благовіщенської церкви. І почали спочатку, ми не думали, що у нас, знаєте, потім так розвернеться діяльність. Ми так самі. До нас почали йти наші друзі, до нас почали йти наші колеги з станції туристів, станції техніків, станції натуралістів. До нас почали йти наші батьки. Це було важливо. І, знаєте, така підтримка. Почали навіть приходити наші ради старшокласників, члени ради старшокласників, хто міг. Плели сітки. А потім з часом до нас почали приходити, знаєте, стільки було людей, що всі мене знають, а я їх не знаю. Знаєте, так от дивлюсь і не знаю. І навіть були наші люди, які приїхали до нас, які втікали від цієї біди. Мабуть. І ми не знали, що вони поряд з нами. Вони спокійно приходили і плели сітку. І через тиждень, десь приблизно через тиждень, ми знали, що в нас є Оля з Бучі, Наталя з Києва. Є ще з Харкова жіночки, знаєте? І вони тепер стали наші. Вони з нами поряд до цього часу. І ми спочатку плели одну сітку, а потім почали по 10 сіток. І спочатку в фойє, потім і на сцені, і в танцювальній залі, і де тільки можна, навіть на вікнах прилаштовували, як можна її натягнути, щоб зробити, щоб чим більше сплести сіток. Відгуки від хлопців які? Тільки подяка.
тільки подяка. І хочу, знаєте, дуже була в нас така сітка 40 метрів. Це більше, найбільша сітка, так, передали її. Всі ці сітки, звичайно, йшли на передову, йшли для наших хлопців, які захищають і наш район, і нашу область. Дуже хочу навіть подякувати нашим залізничникам, які доправляли в Київ ці сітки. По 30 сіток ми відправляли в Київ щоденно. Ну і колегам дякую, які також нам, бо ми стільки самі не могли сплести за день, а нам так привозили. 40 метрів. Так, що це... Я так розумію, що це настільки енергетика, яка об'єдналася в цих сітках, заряджена, розумієте? Готова просто перемогти ворога на повал навіть тим, що він побачить її, правда? Так. Навіть ще без нашого джавеліна. А ще і наші дівчата, коли плели сітку, і хлопці, і співали українських пісень, це все, знаєте, здружує, зближує. Такі всі світлі, такі всі, знаєте, навіть у нас перед 8 березням, ну ніби ми, це ж наше жіноче свято, ми мали проводити такий конкурс «Чарівні україночки», ми вже до нього були готові. І навіть, як я кажу, замовляли подарунки в магазині. І я прийшла в цей день і дивлюся, а в нас справді стільки чарівних україночок було саме в той день. І кожен робив свою роботу. Хтось різав ті стрічки, хтось плів сітку. А хтось вже і почав розбирати ту благодійну допомогу, яка до нас почала надходити. Будемо говорити і про штаб благодійної допомоги, який сьогодні теж зорганізували в Палаці учнівської молоді. Але ось, пане Андрію, управління культури, молоді і спорту, як воно переформатувалося? Так, ось ми потім повернемося до шкіл, які зараз готові прийняти біженців і дитсадочки, які, де батьки на дистанційному своїх діток підключають до вчителів, але вони працюють в своєму штабі. А ось ви, от все ж таки, управління, тут і туризм плюс долучився. Ну, туризм долучився нещодавно, тільки ось і хочеться, щоб якнайшвидше закінчилася війна, і цей туризм розвивався в нашому Ковелі, бо місто Ковель туристичне, європейське містечко, і я думаю, що воно все буде добре, як писала Леся Українка, і в туризмі. Але ми переформатувалися також в перші дні. Усі мої колеги, наша велика команда, яка складається з 380 працівників, у нас є... Це комунальні заклади комунальні спортивного заклади спрямування. Спортивного, заклади культури, музей, ну, історичний музей, всі сільські заклади культури, бібліотеки. Тобто в нас великий спектр, велике коло всіх комунальних закладів. І відповідно тому така названа кількість людей. Зокрема, найбільше це колективи «Школа мистецтв», «Художня школа». У нас дві спортивні школи. Ось, тобто ми маємо велику кількість працівників, тренерів і відповідно технічних працівників. Ну, так склалося, що, зокрема, на базі нашої спортивної школи імені Євгена Кондратовича була сформований один з центрів гуманітарної допомоги, в який з тих менших центрів, і зокрема з сільських, надходили продукти. Це в першу чергу, що можна було з села, це картопля, морква, буряк, сало. Усі банки, які були вийняті з підвалів людей, і я ніколи собі не думав, що можуть, що люди скільки от можуть пожертвувати, як кажуть, так, на війну нашим солдатам, зокрема, тушонок і всього, що приїхало в ці дні. Вперше досить люди зорганізувалися, і ми своїм колективом на першому поверсі нас було зорганізовано, у нас на дві частини поділена КДЮСШ, бо ми маємо басейн і маємо спортивну залу, відповідно велике приміщення. Там вже люди приносили, був збір від міста, а в другому це був такий центр, з усіх центрів, де звозили всі ці продукти, і не тільки продукти, все, що могли люди допомогти. І одяг, і сьогодні ми маємо в спортивному залі велику кількість одягу, де можуть прийти і одягнутися ті люди, які приїздять, які сьогодні отримують спочатку було що 3 дні, в даний час було 5, через 5 днів приходили і отримували соціальну допомогу у вигляді одягу, хімії і продуктів для того, щоб можна було забезпечити харчування і проживання цих сімей. Ось, сімей багато щодня звертається. Останні дні до нас звернулося біля 4 тисяч сімей за ці дні.
Ось це повторювалися сім'ї, але ну, така статистика у нас ведеться. Відповідно, багато допомагали, окрім того, що були допомога від людей, від, від містян, да, від територіальної громади нашої Ковальської. Багато ще підприємці допомагали, ну, зокрема, хлібом. От ви сказали, що я від аграрної партії, в нас є хлібокомбінат, який очолює Іван Євдокимович Смітюх, і він теж долучився до всього, там тонами той хліб їхав усі міста. Це готовий вже, готовий. Да, готовий хліб, і не тільки. Ось допомога була, і відповідно ми цю допомогу відповідно роздавали людям. Всі знаєте, пане Андрію, я ось так от, ви правильно кажете, всі були залучені, вся громада. Ви сказали, що так, з льохів діставали останні 2, 3, 4, скільки хто мав банок того сала, напевно, собі не залишали. Так. Люди, ось так, як ви чуєте, ну, віддавали останнє. Так? Тобто, я так розумію, наскільки злагоджена сьогодні робота між старостатами, між керівниками комунальних закладів. Я ж не думаю, що примусово просили складатися. Ніхто ніколи не просив. Ми не очікували навіть. Ну, спочатку ми про це не думали, а пізніше, коли ми проаналізували, це не була допомога з-за кордону ще. Це перші дні були такі, де ми самі ще не знали, як це зорганізувати. Ми все це спрямовували для наших військових, для територіальної оборони, для тих блоків, які організовувалися в місті, для територіальної оборони нашого міста. Тобто оце так все, а як в сільських населених пунктах всі йшли, допомагали, готували. Це зорганізовувалося вдома, це харчування. Потім долучилися вже наші кафе, ресторани, вони викликали людей, це безкоштовно, на безкоштовній основі. Ми їм з центрів надавали продукти, хтось підвозив з підприємців, це все харчувалося, це ну, 700 людей, 800 тисяч, ніхто цього не рахував. Пані Світлана, якщо є така коротенька інструкція, так, ось люди прибувають, де їм отримати ось той документ про внутрішньо переміщених осіб, так, щоб звернутися по цю допомогу? Чи можна без будь-яких документів звертатися в Ковалі по цю допомогу? Чи має бути все ж таки реєстрація офіційна в органах місцевого самоврядування? Спочатку це було без реєстрації, але, знаєте, от правильно казав пан Андрій, ми спочатку, знаєте, самі собі нагадували, от корабель відпливає від причалу, і в нього немає ні вітри, ні команди такої зорганізованої. А по ходу ми вже були в плаванні, і ми вже починали працювати, і ми вже починали добудовувати. І так само наша структура. І потім у нас з часом, ну, таким шляхом і проб, і помилок створений певний алгоритм. Люди прибувають в Ковель, їх зустрічають волонтери. Там є пункт харчування, де вони можуть зразу поїсти, тому що, знаєте, є люди, які їдуть 3-4 доби, і вони просто голодні. Їх просто треба нагодувати спочатку. Тоді ми їм радимо звертатися в міську раду, і вони отримують довідку спеціального зразка, яка дає їм можливість звернутися далі в волонтерські центри і отримати вже допомогу, влаштуватися на довготривале проживання і вже якимсь чином впорядкувати своє життя таким чином. Бо оперативно? Оперативно. Дають ось цю довідку? Так. Оперативно. Це якщо приїжджає сім'я і там є чоловіки віку, який підлягає мобілізації, призиву, то вони реєструються в військкоматі і тоді йдуть в міську раду. Знаєте, наш Ковель – невелике місто, і в нас дуже компактно все розташовано, тому це не займає багато часу, і там немає черг, там немає якихось таких особливих перешкод для того, щоб це зробити швидко. Пане Андрію, багато чоловіків приїхало? Ось так видно, що приїхали. Ну, приїхало багато людей. Не скажу в порядку там, відсотку від загальної чисельності, але якщо там по реєстрації у нас ну, десь 2000 сімей, да, до 2000 сімей, ось, а людей, відповідно, більше, бо ж сім'ї, ну, я думаю, що десь так, ну, 1000. Теж є тисяча. Яка позиція ось міської ради з приводу того, як ці чоловіки мають дійсно з'явитися і стати на облік, і дати свої дані до військкомату? От ми знаємо, так? От є такий момент. В Луцьку ми знаємо, що вони в департамент соцполітики звертаються, і одразу їхні дані перенаправляються до військкоматів. Як у вас?
Ну, у нас не направлялися в департамент соцзахисту. Оце про що розповідала в міській раді, в 106-му кабінеті, до нас звертаються люди. Там, де реєструються. Де реєструються, але, мабуть, в кожному центрі, з наших центрів і в Червоному Хресті, і кругом, ми взяли, якби, на себе ще таку додаткову ношу, бо ми всі керівники десь, і, ну, і керівники, і депутати, бо так склалося, що, в наших центрах ми всі і депутати, і керівники. Ось, тому ми... Це своїм працівникам просто от повідомили, що ви маєте при видачі продуктового набору, чи, ну, бувають різні речі, десь там, можливо, десь хтось прихворів, ще щось, але ви маєте обов'язково звернутися. В нас таких випадків було в центрі, от як Світлана, пані Світлана говорить про те, що Тетяна і пані Світлана, що у нас люди залишилися і до сих пір працюють з першого дня з тих переміщених наших населених пунктів з України, то, відповідно, в нас теж на початку в нас напроти готель «Лісова пісня», і там зупинилось багато сімей, зокрема чоловіків, бо хтось поїхав до Польщі, а чоловіки лишилися, які, відповідно, військовозобов'язані. І вони всі до нас прийшли допомагати, вони були на розгрузці цього всього товару, допомагали волонтерами, так. І пізніше вони лишилися, в нас сьогодні живе один волонтер на території нашого Кадю США, ось, ми його так приютили, він працює досить серйозно, він наш завсклад великий по нашому одягу. Ось, і, але він пішов, зареєструвався відповідально, і всі ті хлопці, які були в нас, вони зареєстровані. Тобто чекають раптом щось, їх викличуть, так, і вони будуть мобілізовані, так, як і ковальчани, як і ковальські хлопці. Ну, правильно? За всіх не можна відповідати, я не знаю там відсотковому порядку, як, але я думаю, що більша кількість людей зареєстровані. Ось тепер ми далі будемо говорити про міжнародну допомогу, яка надходить до Коваля. І ви знаєте, ми показували в своїх сюжетах і в наших матеріалах і про допомогу ковальським працівникам ДСНС, і про міста-партнери, які сьогодні в різних куточках світу є партнерами нашого міста, залізничників Коваля, і відправляють нам гуманітарні вантажі для того, щоб вже тут допомагати містянам, ну і, зокрема, відправляти на передову до хлопців. Пані Тетяно, то десь до вас ближче, правда? Хто нам допомагає зі світу, хто нам сьогодні став ближчим по плечу? Ну, наша міська рада має дружні стосунки з нашими європейськими країнами. І тому найперше, певно, ну, саме в наш центр благодійної допомоги прийшла найперша допомога з Польщі. Потім була допомога із Італії, була допомога з Німеччини. Навіть, знаєте, один раз прийшли наші працівники, кажуть: Тетяна Володимирівна, дійсно, вас там кличуть. Дивлюся, приїхав чоловік на звичайній легковій машині, а він з Швеції. Він військовий відставки, і йому захотілося приїхати, побачити, як тут в нас, що тут в нас робиться. Він привіз нам теж допомогу. А він звідти їхав до вас? Так. Машиною своєю? Так, своєю машиною, своїм транспортом. Просто сам один. Так. І, ну, трошки в нас була проблема з мовою, але ми знайшли перекладача і спілкувалися на англійській мові. От, і він сказав, що він у відставці, військовий, і хотів побачити, як у нас тут і що. І була навіть у нас допомога з Бразилії. От, дуже так, приємно. І, звичайно, як вони доправили вантаж? Ну, навіть не знаю. Навіть не знаю. Я хочу сказати, що ось приблизно так з 1 березня по 6 квітня через нам поступило допомоги більше як 53 тонни. І з цих ми вже віддали 46,5 тонн. З них десь приблизно, ну так, трошки більше як 21 тонна, це саме цим людям, які приїхали до нас з інших областей. Що там їхало? Здебільшого? Значить, здебільшого продукти були, продукти довготривалого зберігання, були ліки і був одяг, засоби гігієни, дитяче харчування, гігієна для діток, багато памперсів. І, звичайно, що найперше, що роблять наші працівники, це те, що вони формують хлопцям. Найперше, ліки. У нас є лікарі-волонтери. Був лікар з Києва, дуже приємно, він працював, але його відкликали на роботу, він вже поїхав до Києва. От. Але є наші лікарі, приходять, наші медсестри.
медсестри, які допомагають формувати, розбираються в цих і складають... провізори такі практичні, так, правда? Так. У нас, я хочу сказати, що у нас дуже багато людей, які приходять взагалі по закінченні робочого часу допомагати. У нас є просто хлопці, як я кажу, всі хлопці і дівчата. І не маючи роботи, вони просто приходять до нас бути отакими помічниками щодня. Щодня. От. Ви знаєте, пані Тетяно, я ось одразу запитаю. Ви сказали про таку величезну кількість вантажу, а це 50 з лишнім тонн. Ну, я від собі. Є такі різні моменти, ви кажете, пані Світлана, методом помилок напрацьовувати алгоритм. Вже тепер просять накладні, правильно? Так. Щоб була товарова накладна, скільки чого приїхало, бо раптом потім питання, де воно все зникло. Як у вас це? Бо є зараз дуже багато питань саме до роботи волонтерів. Ось як ви це зуміли налагодити, щоб, от знаєте, ніхто не запитав, а куди поїхало цих 43 тонни? По-перше, та людина, яка привозить, вона показує свою декларацію із-за кордону, що в неї там зареєстровано, задекларовано. Тоді у нас теж розроблені такі декларації, де є прийом, все, хто привіз, прізвище, номера машини, хто прийняв, зважили товар, який товар, харчування, скільки харчування, скільки там, припустимо, гігієни, скільки одягу. Це все обов'язково. А тоді вже так, обліковується, обов'язково. І навіть тоді, коли воно видається, також в нас в міській раді, коли люди реєструються, вони їм дають такі довідки, де ми проставляємо дату і що їм було видано. Так, припустимо. Ну, на жаль, ми не можемо так часто давати продукти харчування, бо ж ви розумієте, що це в першу чергу допомога іде, ми мусимо для наших підтримувати наших хлопців. Бо як буде сильний тил, ми тут будемо працювати так, як злагоджено, то їм там буде добре перемагати. Правда? Ну, я так говорю простими словами. Правильно, от, все правильно. Вони будуть відчувати нашу підтримку, і їм це треба. Та розуміємо, там так. Магазину... Куди ще можна купити муки і зліпити вареника, немає. Немає. Погодьмося. Немає. І банки, в які можна відкрити і з'їсти. Так, так що це все перше. А тоді вже, звичайно, людям це все видається і все обов'язково в кінці дня підводиться підсумок. Скільки було в нас людей, скільки куди відправлено, скільки відправлено хлопцям. От. Навіть ми не тільки хлопцям на передову, навіть допомога йде для тих людей, які... от. Наші міста постраждали. Була передача для Бучі, для Києва передавали, в Ірпінь передавали, в Лисичанськ передавали, в Чернігів передавали передачі. Навіть, знаєте, приходять люди, які кажуть, прийшов в Охтирку передавали, так, дякую. І приходять і кажуть, я привіз сюди сім'ю, але я не маю права їхати повертатися в Чернігів. З пустими руками. Так, будь ласка. Тоді надаються відповідні також документи, можуть звідти переслати лист, а можливо заявою, і надається така допомога, і везуть. Вони, звичайно, вони також нам звітують про те, що вони доїхали. От, і також хочу сказати, що коли збиралася ця передача в Бучу, то ця наша Олічка з такою любов'ю, з таким трепетом, яка з Бучі, так. З такою, знаєте, ніжністю. Вона взагалі така, як дюймовочка. Вона така ніжна, але я думаю, в неї стільки зараз сили. Ці дівчата. Так, в неї стільки сили. І вона навіть написала такі слова, що для тебе моє рідне місто Буча. Знаєте, і вона так переживала, казала, а чи дійшла та передача туди, а чи дійшла? Звичайно, дійшла. Там залишаються люди сьогодні, так. Якраз. Ви знаєте, насправді залишається 25 хвилин нашої позиції, і без сліз говорити про те місто, яке сьогодні отримало допомогу з рідного нашого Коваля. Ну просто без сліз говорити ми не можемо. І погодьтеся, я думаю, що ви по тобік екрану відчуваєте ось ті мурахи по шкірі, які ми відчуваємо вкотре, коли дивимося на фотографії з Бородянки, нові фотографії з Бучі. Насправді Буча – це не просто місто нам нове на карті, де ми його побачили, можливо, вперше відчули все те, що відчули ці мешканці, але це партнер Коваля, уявіть, з 2001 року. Пане Андрію, у вас завтра буде такий реквієм за мешканцями Бучі, які вже ніколи не зможуть, як то кажуть, побачити нашої перемоги. Але вони, я так вірю, як з'явився мультик про душі, вони десь тримають над нами ось цими своїми крильми янголів те мирне небо, ще поки навіть на нашій території Волинської області. Чому цей захід буде у Ковелі? Де він буде відбуватися? Можливо, наші люди почують і долучаться до цього реквієму.
Ну, чому? Мабуть, всім зрозуміло, тому що ми не можемо, попри те, що ми можемо допомогти десь матеріально, ми хочемо ще підтримати тих людей, які є, які залишилися в Бучі, які сьогодні, на жаль, вже один одного не зустрінуть, підтримати тих людей ще духовно. І завтра ми о 12-й годині на нашій площі Героїв Майдану, от біля міської ради, будемо проводити такий мітинг реквії за участю наших працівників бюджетних установ, за участю наших людей, ковальчан наших, да, учасників, не учасників, мешканців нашої громади. Ось, і ми згадаємо і ті прекрасні, гарні роки співпраці, які ще будуть в майбутньому, і те, що сталося, ми хочемо підтримати таким чином людей, які залишилися в Бучі. Тому завтра о 12-й годині ми чекаємо. Площа Героїв Майдану. Площа Героїв Майдану. О 12-й годині будемо проводити такий мітинг реквія. Пане Андрію, чи будете ви співати там гімн? Однозначно. Я його співаю завжди. Ну, кажуть, не кругом, а на всіх заходах. На жаль, тепер заходи більш поминального плану. Але він однозначно там буде завтра звучати. Я знаю, от, що, пане Андрію, це важко говорити, але усі шість загиблих ковальчан, я не помиляюся, так? На жаль, маємо втрати в різних містах нашої Волині, в Ковалі. Зокрема, ви співаєте гімн на усіх прощальних панахидах за нашими героями, які от сьогодні поклали життя за світле майбутнє України в майбутньому. Дивіться, наскільки це є необхідно, потрібно і є такою крапкою, в якій ми всі воз'єднуємося. В молитві і в гімні, зокрема, сьогодні. От за вами ця місія, зокрема. Дуже важко відповісти на це запитання, чи потрібно це. Я думаю, що це не потрібно, це так має бути. Ну, є відповідна і відповідний процес, сам процес, процедура, поховання, так, так? Да, процедура поховання військовослужбовців. Ось, але мені здається, отак як ми зорганізовували все на початках, ці центри і так далі, так і організація усіх цих громадянських панахид, поховань наших військовослужбовців в перші дні в березні місяці, перші дні березня. Це отак змусило воно бути. Ми не думали тоді про щось інше, що це так має бути чи не має бути. Ми залучили наш муніципальний духовий оркестр на першому похованні. Ми знали, що є така процедура, і просто хотілося його заспівати, цей гімн, вживу з усіма, щоб один одного підтримати навіть в такий важкий, складний час. Тому, ну от, таку місію я на себе десь взяв, і, ну, в принципі, управління культури, молоді, спорту і туризму – це одне, але ми розпорядники, на жаль, по життю у всіх моментах, на від народження до поховання. Тому я думаю, що це так мало бути, і я далі буду це продовжувати робити, співати гімн в першу чергу, але хочеться, щоб не було цього гімну на похоронах. І не було... Гімн за перемогу будемо співати. Гімн за перемогу, однозначно. Дай Бог, щоб, знаєте, воно десь так швидше було. Ви знаєте, всі психологи, усі аналітики говорять, що потрібно мріяти і планувати. Оце те, що сьогодні нас може кожного витягнути. Всі кажуть батькам заспокоїти дитину планами про майбутнє. Вже ми десь зазираємо, як пекти великодню Пасху, знаєте, таку великодню, смачну, і прихистити цією Паскою усіх, хто сьогодні приїхав з тих міст, в яких сьогодні дуже гаряче. Ми зараз будемо говорити, що планує собі Коваль, якими намірами і заходами він буде далі займатися, аби і комунальні заклади мали, як то кажуть, де реалізувати свою роботу, і не тільки. Пані Світлано, школа на дистанційці.
садочки теж на дистанційці, і ви перший, напевно, такий фланг взяли, як приклад для навіть Луцька, що садочки почали займатися онлайн. Що взагалі, як то кажуть, на часі в вашій роботі? Вже десь логістику своїх внутрішньопереміщених осіб налагодили. Як далі ось цей фронт будете тримати тут в освіті? От зараз так вам віддаю цей тил. Що там буде на часі? І в громадах, зокрема, ваших сільських? Життя продовжується. І діти повинні навчатися. Діти повинні, у дітей не буде більше іншого дитинства. В них зараз пора дитинства. На часі психологічний супровід усіх учасників освітнього процесу. І дітей, і батьків, і педагогів. Наш центр професійного розвитку буквально з понеділка розпочинає серію семінарів-тренінгів саме на ті теми, як справлятися зі стресом, як говорити з дитиною про війну, як дитині допомогти пережити ті важкі часи, як батькам поводити себе з дітьми, як вчителям про це говорити, як, тому що ми не можемо жити так, як жили в мирний час, і говорити так, як говорили в мирний час. У дошкільників продовжується дистанційне навчання. Ви знаєте, нам задавали питання, ну як можна в садочку дистанційно працювати? Ми це випробували, коли був карантин перший. Наші заклади перейшли на платформи такі самі, як школи. Вони навчилися працювати, вони були готові. І все рівно батьки включають дітям мультики. То замість мультика малюк дивиться на свою виховательку, яка з ним розмовляє, яка з ним займається, розказує йому. Разом з нею він щось робить руками, разом з нею він виконує фізичні вправи, вчить нову пісеньку. І для дітей це теж такий елемент дитинства і елемент входження, зберігання отого мирного життя і того дитинства, яке ми повинні своїм дітям забезпечити. Скільки дитсадків на онлайн-платформі працює, плюс-мінус? Всі 14. 14 всі дитсадків? Всі 14 дитсадків працюють, всі. А ось, до речі, персонал, він як, на якийсь обмежений спосіб оплати перейшов? Чи вони всі на роботі, всі забезпечують отой порядок викладання цих лекцій нині? Якщо ви говорите про педагогічний колектив, то педагогічний колектив зайнятий. Вони, тому що, ви знаєте, легше провести з дитиною заняття віч на віч. Дистанційна робота потребує дуже великої підготовки. Тому що це короткотривалий фрагмент, в який ти повинен дати квінтесенцію усього. Максимум. Максимум. Так, причому воно потребує дуже великої підготовки. Обслуговуючий персонал також задіяний. Вони плетуть сітки, вони готують дуже багато. Ну і прибирають, тому що школи ж зайняті частково. Вони зайняті в різних роботах. Ну, наразі наші колективи працюють і мають оплату праці таку, як мали раніше. Скільки шкіл плюс-мінус, географію не будемо називати, сьогодні зайняті внутрішньопереміщеними особами тимчасово, чи, можливо, там є й кімнати надовше? У нас готові, отак, от, припустимо, сьогодні на завтра, 8 закладів приймати вже. В будь-яку хвилину. Наразі, з матрацями, так, де так, можна зі всім поспати. Так, ми взагалі порахували, що разом з нашими закладами освіти, разом з дошкільними закладами, ми можемо одного моменту прийняти порядка 2000 людей. Якщо буде, одночасно, якщо буде така потреба. Найбільше ми прийняли 1500, більше 1500 за одну ніч. Був у нас такий потік. Початок березня, мені так здається, так, правда? Так, так. Був такий. Ну, це було нелегко. Це дуже-дуже-дуже такий цінний досвід. І спілкування, і організації, і налагодження, так, контакту. Знаєте, я ось такий момент можу запитати. Сьогодні в Луцьку організовують, от всі знають, мовні курси, куди можна прийти, і всі, хто переїхав сюди тепер до Луцька, можуть навчитися говорити солов'їною, як ми говоримо, і чорниця, і паляниця, і не тільки. Знати, як воно правильно наголошується. Є ще в Сковолі подібне? Так. І чи йдуть на зустріч? Ми не знаємо, чи прийдуть.
Ми дуже хочемо, щоб прийшли. А куди, до речі? Можливо, нас чують. Це вони йдуть. У нас клуб спілкування, українського спілкування. До нього задіяні наші найкращі вчителі української мови, найдосвідченіші. Перше заняття відбудеться на базі ліцею номер 3 імені Лесі Українки. Готові оголошення. Ми маємо такі засоби комунікації через групи батьківські. Ми знаємо всіх дітей і батьків тих дітей, які до нас прибули, які у нас залишилися жити. Доєдналися. Доєдналися, так. І ми будемо їх запрошувати. Тому що важливо, щоб вони не тільки почали говорити українською. Важливо, щоб вони нас краще зрозуміли. Щоб наш спосіб життя, наш спосіб мислення. Тому що, знаєте, ми стикнулися з тим, що коли вони до нас приїздять, от колеги мені підтвердять, вони подивовані, що тут добрі люди. Ви знаєте, реально, їм якісь такі були навіювання, що... Якісь бандерівці. Так, що якісь бандерівці. Хоча нас зустрічає ресторан «Бандерівець», який в нашій девокзалі написано. Переформатований. Так. Це нова назва. Так. Так, просто... Як ви намагалися переконати або спростувати той факт, що ми насправді ділилися останнім? А ми не намагалися. Ми побачили. Ми просто робили свою справу, і люди самі бачать, люди бачать, люди розуміють, люди відчувають і потім розкриваються. І знаєте, і так приємно, що коли вони вже поїхали і далеко, і влаштувалися, вони телефонують і дякують. Дякують директорам шкіл наших, дякують педагогам, які там їм ходили, ліжка застеляли, діток гляділи. Тому що це ж задіяна була дуже велика кількість людей з освіти. Це вчителі, які виходили і ночували вночі разом в школі, разом з ними, чергували. Вихователі. Які готували, подавали їм їсти, які прибирали за ними, які... абсолютно все було. Тобто це ділилися останнім. Ділилися останнім. І дуже переймалися їх проблемами. Дуже. Ви знаєте, я якраз от про наміри наступні, от пані Тетяно, що буде? От ви знаєте, мені так хочеться, щоб, можливо, був якийсь той концерт звітній. Я не знаю, чи буде він, можливо, ще перед перемогою, можливо, і ваші колективи, що заспівають і заграють для внутрішньопереселених осіб. Що ось буде з центром Палацу Мочнівської молоді, який має зараз інший фронт? Але є ж, от я далі буду про спорт говорити, ви вже можете думати наперед. Ми будемо говорити, як чи спортивні секції відновлять роботу. Але до вас, пані Тетяно. Поки що ми також працюємо в дистанційному, асинхронному навчанні. Танцюємо по комп'ютеру? Так, поки що так, дають завдання, висвітлюємо їх на своєму сайті, на своїх сторінках у Фейсбуці. Але як тільки буде така можливість, як тільки в нас перестане функціонувати наш центр благодійний, ми, звичайно, будемо працюємо, все відмиємо. Казали дівчата-волонтери, ми прийдемо, будемо допомагати, ті, що зараз тут працюють. Ми все вам допоможемо зробити, налагодити. І будемо працювати, звичайно, будемо. Того, що є, бажаючи, в нас же дітки є, що лишилися в місті, теж хочуть займатися, але чи когось приєднали з внутрішньопереміщених дітей, молоді, культурної такої, яка хотіла займатися? Поки що, знаєте, саме щодо нас, то тільки мама однієї, навіть не мама, а та людина, до якої вони приїхали, так, то до нас поки що так, одна. Я думаю, в нас тут більше спорт, вони більше на вулиці проводять свої заняття, то можливо... Пане Андрію, що в нас зі спортом? Вже є якісь починання? З спортом, з культурою все, і з молоддю розповім. У нас починання з минулого тижня ще. Ми повноцінно, але дистанційно, як і освіта, так, розпочали навчання в своїх школах, музичній школі, так названа вона від діда-прадіда, але вона школа мистецтв на даний час. Ось і художня школа імені Андроника Лазарчука. Ми працюємо дистанційно. Нас навчається 700 учнів в школі мистецтв і 280 учнів у художній школі на даний час. Багато діток десь там виїздили, але коли з ними є можливість займатися, онлайн-зв'язок, відповідно, ми з ними працюємо. Що стосується спорту, зрозуміло, в онлайні ми займаємося, правда, є програма «Шахмати, шахи», і наші тренери з школи шкіл обох займаються в онлайні. Я особисто це щодня чую.
тому що я знаходжуся на даний час в одній зі шкіл спортивних, наша база, тому я це бачу і залучаємо нас тренер, хлопчик, студент другого курсу Львівського університету імені Драгоманова, і він проводить разом з нашими тренерами заняття з дітьми. Що стосується інших видів спорту, ми... я говорю це сьогодні на телебаченні, знаю, що це досить відповідально. Згідно заяви батьків, в тих установах, де в нас є можливість бомбосховища, ми проводимо заняття з дітьми відповідно розкладу і відповідно того, як підлаштувалися. Можливо, трошки змінили розклад, але тренери працюють і всі спортивні всі види спорту. Тобто це в тому числі веслування. Ого. А плавання, ви сказали, за басейн? Плавання не працює. Ні. Плавання, да. Ми відразу в перші дні війни, відповідно, басейн нас не працює. Ми, я кажу, злили воду, законсервували, прибрали басейн сьогодні. Ось і на даний час басейн не працює. Всі решта види спорту працюють. У нас є достатньо місць. У нас нещодавно збудований локомотив, який ми чекаємо вже до відкриття. Ось, але є стадіон Верес, є НАСФОК, футбольне поле. Ну і дві школи. І в загальноосвітніх школах ми маємо секції і працюємо з дітьми. Команда працює. І запити на те, щоб рухатися від дітей, так, правда, хотів є. Хотів би сказати ще про внутрішньопереміщених осіб. Ми попрацювали з управлінням освіти. Взагалі, я з самого початку хотів сказати, що ми дуже тісно працюємо з управлінням освіти. Ми як дві сестри чи два брати, як невелика родина. Ми один одного поважаємо, любимо. От Віктор Васильович, керівник управління освіти. Ми з ним усі питання вирішуємо і відповідно з усіма працівниками. І така тісна співпраця, є кількість дітей, відібрали школи тих дітей, які хочуть займатися тим. Наші директори зателефонували, і сьогодні ми маємо 30 діток в музичній школі, 5 дітей в нашій художній школі. Ми маємо в секціях, не буду називати кількості, щоб не помилитися, найбільше це в футболі. Ось, і ці дітки приходять, а дистанційно займаються, хоча ми брали на себе відповідальність, вони теж з батьками приходили, відповідно проводили перші такі організаційні заняття для того, щоб ми могли працювати з тими дітьми. Я думаю, що і буде якась зірка футболу, яка переїхала до Коваля і піднімати наші футбольні клуби, які тут будуть на місцях, так, правда? Так. І допомагати досвідом. Ви знаєте, міська рада не припиняє роботи. Ковальська міська рада від 24-го фактично працює нон-стоп, і це видно на сайті міської ради. І дві сесії позачергових було, і гроші виділяли, і бюджетна комісія збиралася. Пане Андрію, коротко, наскільки от дійсно всі є, всі збираються, ніхто не пороз'їжджався і всі дієздатні? Всі приїхали і прийшли на першу сесію, не приїхали, ми були всі на місці. 38 депутатів, 36 нас було присутніх на першій позачерговій сесії, яка була досить короткотривала, яка була досить продуктивна, на якій ми відразу спрямували кошти. От, бо я в бюджетній комісії, так відповідно ми зібралися попередньо за декілька хвилин, спрямували кошти на нашу армію, на територіальну оборону. Це була перша сума 4 800 000. Це всі залишки, які в нас лишилися на той час, вільні залишки. Ось, а на наступній черговій сесії, позачерговій сесії, ми ще додали 290 тисяч для того, щоб відремонтувати приміщення, в якому знаходиться зараз територіальна оборона. Пані Тетяно, наскільки всі, от ви з різних політичних фракцій і сил, всі одноголосні, всі об'єднані сьогодні в депутатській залі? Мабуть, всі, мені так голосують, здається, так, що голосують всі, тому що ми всі працюємо для нашого міста і для збираються людей по першому дзвінку, так, правильно? Так, я так розумію. Так. Пані Світлана, от ваша думка і позиція щодо злагодженості сьогодні роботи міської ради, наскільки воно от дійсно так от зібралося все, міський голова дав звернення, дав доручення, на сайті з'явилося і всі прийшли, і кошти розподілили, і туди пішли, де потрібно? Ви знаєте, я, мабуть, висловлю думку і своїх колег в тому числі. Нинішній склад депутатів відрізняється от саме тою здатністю до консолідації, правда, колеги?
Ми з різних політичних сил. У нас різні стосунки в наших політичних силах. Але ми відразу домовилися з самого початку, що прапорці партійні під стіл в той час, коли справа стосується життєдіяльності міста, благополуччя міста, наших містян. А крім того, знаєте, смішно ламати там якісь палиці між собою, коли ми, практично ми всі знайомі між собою, ми керівники, ми робимо одну справу, ми працюємо на один і той самий результат. І це найважливіше. Наші виборці хочуть від нас результату. А результат не в політичних баталіях, він в благополуччі міста, в добробуті міста, в тому, як працюють соціальні служби, як працюють комунальні служби, як працює освіта, культура, медицина. Оце важливе. Тому, а зараз як ніколи. Ви знаєте, на сайті міської ради на кожному із вас написано години прийому депутатів. Знаєте, що є такі постійне спілкування. Так. Зараз воно залишається в період війни. Ви можете побачити тих, дійсно, на якій вулиці ви обиралися, щоб до вас хтось прийшов. Чи на це часу зараз трошки недостатньо? Ви знаєте, якщо навіть хтось і не дійшов до того місця, де він приймає виборців, то всі наші виборці знають наші телефони і знають, де наші кабінети. Тому для нас, мабуть, не припинявся прийом виборців і не припиниться. І це нормально. Вони нас знають в обличчя, вони нас зупиняють, якщо є якісь проблеми. Прямо на вулиці. Я ще, мабуть, я не знаю, мабуть, жодного разу я не пройшла, щоб з кимось не поговорити, з кимось, хтось не розказав свою проблему. От, і приходять, телефонують, і ми стараємося всі допомогти. Але що можемо вирішити в наших силах? От, пані Тетяно, наскільки сьогодні дійсно те, що знаєте раніше, в мене там, слухайте, прибудинкову територію не доробили, наскільки зараз це трошки відійшло на задній план, а більше пиняють і кажуть, а чим допомогти? От скажіть. Ну, ви знаєте... Чи все-таки болить свій під'їзд зараз? Ну, я так не скажу, щоб... Бачите, ви кажете, що хто обирався на вулиці. Ні. Ми, до нас може звернутися люба людина з любого кінця нашого міста. От, і мені здається, що зараз все-таки от важливіше ось це. Важливіше зберегти нашу єдність, нашу допомогу місту і... Наша робота на перемогу. І знаєте, у нас на перемогу, у нас ще одна така дуже важлива справа зроблена в місті. Це ініціатива нашого заступника міського голови Тараса Яковлєва. Він запропонував виконкому створити такий фонд добровільних внесків. Підтримала освіта, підтримала культура. І ви знаєте, що досить такий потужний вийшов фонд. І завдяки йому ми вже зробили такі гарні справи. Ми працюємо на підтримку підрозділів, які знаходяться на передовій. І це дуже важливо. І така думка, якщо... Воно так гарно працює, ми і далі будемо це робити. І це не забороняється. Ще благоустрою міста, так, то роботи продовжуються. Роботи продовжуються. Вони, правда, не оплачуються. Щось там оплачується. Ну, сьогодні така ситуація. Але для того, щоб було краще і зручніше для містян і тих, хто до нас сьогодні приїхали, то комунальні служби виконують всі, може, і більше, ніж потрібно цих робіт. На сам кінець ми маємо якраз 3 хвилини для прощань і побажань усім ковальчанам, місту залізничникам, усім нашій Волині від гостей нашого студії. Ми працюємо наживо. Пане Андрію, я від вас якраз розпочну, і жінки у нас будуть завершувати. Що ми скажемо сьогодні усім нашим волинянам, ковальчанам, які нас чують? Я хочу, щоб був мир, любов, бажаю всім любові до життя, Божого благословіння. І нехай все буде добре. Слава Україні! Героям слава, пані Тетяно! І тим, хто до вас прийде теж. Я хочу побажати всім, і хто зараз в нашому місті, нашим гостям, щоб ми розуміли одне одного, щоб ми підтримували одне одного, і щоб ми всі більше дружно працювали для нашої перемоги, щоб нашим хлопцям... Чим швидше повернутися додому, щоб не одна мама більше не плакала, щоб не одна жінка не плакала, щоб діти дочекалися своїх татусів, своїх дідусів вдома. І слава нашій Україні! Героям слава. Слава! Пані Світлана. А я хочу сказати, що чим темніша ніч, тим яскравіші зорі.
І от в ті темні часи стільки запалилося нових зірок, таких людей, яких, можливо, навіть і не розуміли, і не бачили. І вони настільки яскраві, вони настільки потужні. І це наші ковальчани. Це люди, які своє особисте відставили на задній план, які працюють, які співпереживають і які роблять все можливе для перемоги. І я впевнена, що вона буде. Ви знаєте, я сьогодні разом з цими людьми у цій студії теж впевнена, що вона буде. Я вам нагадаю, хто сьогодні цю перемогу впродовж цієї години наближав своїми щирими серцями, своїми діями, адже вони поїдуть до Коваля працювати далі нон-стоп. І далі номер телефону пані Світлани буде на сайті і прийматиме дзвінки навіть цієї ночі. Тож сьогодні у цій студії був Андрій Мигуля, депутат Ковальської міської ради, представник аграрної партії. Я вам дякую щиро за розмову. Дякую вам. Тетяна Середюк, депутатка Ковальської міської ради, представник Батьківщини. Дякую вам, пані Тетяна. Дякую вам. Терпіння і сил вам, і мужності. І поруч біля мене Світлана Верчук, депутатка Ковальської міської ради, Європейська солідарність, а також директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Ковальської міської ради. Бережіть себе і усіх ваших працівників, зокрема. Дякую вам. І ми вам дякуємо. Дякую всім глядачам по той бік екрану. Ви дивилися позицію впродовж години. Я вам говорила на початку, ми поза політикою, хоча всі дотичні із цієї політики, зокрема в органах місцевого самоврядування, але сьогодні кожен із цих людей, хто був в цій студії, роблять все, щоб наблизити перемогу без політичних прапорів. Лише єдине – до перемоги. А там далі вже, як то кажуть, будуть говорити про все, хто чим вислужився в цей період. Але зараз без цього. Наближаємо перемогу усі разом. Усе буде Україна, як кажуть. Ви дивитесь 12-й канал, не перемикайте, будьте з нами, обов'язково ще побачимось у такому ж форматі.